знаєте, я думаю, що надію, яку безперечно ми всі щиро поважаємо за той подвиг, який вона здійснила, і людина, яка прийшла страшне горнило війни і російського полону, можливо, просто так емоційно дещо зробили цю заяву. Безумовно, жодних перемовин з терористами бути не може. І Захарченко, і Плотницький, і Ходаковський, і вся інша терористична сволота повинні відповідати жорстко по законам України, бо практика світова ставлення до терористів визначає одне єдине і вірне правило. З терористами не домовляються, їх знищують. Тому говорити про будь-які перемовини на державному рівні, ну, про це навіть не може бути мови, бо будь-які офіційні перемови з терористами означають їх фактичну легітимізацію. Я припускаю, що можуть бути якісь певні консультації з огляду на обмін полоненими, але, на жаль, бандити грубо порушують все, що відбувається в контексті і планується повернення наших заручників і наших полонених на територію України. І, на моє глибоке переконання, єдиним суб'єктом перемовин в контексті будь-яких міжнародних відносин і взагалі відносин в контексті війни на Донбасі може бути тільки Російська Федерація. Як головний очільник цього процесу, як країна-агресор, як, власне, ті, хто, по суті, і керує тими терористичними бандами, і главарями цих терористичних банд, про яких ви згадували. Тому жодних перемовин бути не може ні в якому разі. Це питання державної безпеки.